Всім привіт! Сьогодні хотілося б зробити огляд на отаку китайську рацію, яка називається Bintalk BT8200. Я придбав цю рацію відносно давно, вона вже в мене, мабуть, майже рік. Але наважився я записати огляд на неї лише через деякий час, щоб, так сказати, зробити об'єктивну оцінку цієї рації, якийсь час нею покористувавшись. Тому давайте довго не будемо відкладати, і почнемо огляд, як завжди, з комплектації. Тобто, замовляв я цю рацію на Аліекспресі, приходить вона в отакій картонній коробці. Це модель з блютузом, як неважко здогадатися за оцією наклейкою. І вони ще існують в версії без блютузу. Значить, отака простенька коробка. Звісно, що написано, що це супер-мега професіональна тактична рація. Іде в комплекті отакий мануальчик на англійській мові, де є опис всіх функцій. Такий мануальчик, як то кажуть, без зайвого, так. Все тут по ділу розписане. Я їм користувався, якихось помилок очевидних я не знайшов. Тобто все тут плюс-мінус нормально переведено. Єдиний пункт, який в мене визвав протиріччя, зараз я вам його спробую швиденько знайти. Де він є? Коротше, вони. Та де ж воно є? Коротше, вони скремблер чомусь назвали, коротше, вони його занесли в якусь таку категорію в меню, що я навіть спочатку не зрозумів, що це таке. Ага, ось простіше буде знайти по оцим функціям. Коротше, де воно є? Ага, ось. Voice Pre. Ось так воно. Voice Prioritet. І, коротше, оце, я так розумів, вони назвали Scrambler. Якщо тут почитати, то оце, коротше, у них Voice Pre, оце типу скремблер. Але, коротше, я вже намагався і штучним інтелектом зрозуміти, що це таке. Походу, оце скремблер. Значить, з цим зрозуміло, да? Коробочка, мануал, що всередині? Стакану, одразу кажу, немає, як завжди. Йде ще в комплекті кліпса. Йде ремінець на руку і йде кабель зарядки Type-C-шний. І все. Більше там під цією штучкою нічого нема. Отака скромненька комплектація. Стакан, я не знаю. Стакан тут не потрібен. Тут, дивіться, тут реалізована зарядка через Type-C порт. І причому реалізована вона не так, як на Кваншенгу, що зарядка знаходиться отут на корпусі. Тут ви можете користуватися зарядкою в більш зручному варіанті. Тобто ви від'єднуєте акумулятор. Акумулятор, до речі, отакий от. Я не пам'ятаю, скільки вони там його заявляють. Але скажу одразу, давайте ж вже конкретики перейдемо. От акумулятор – це великий плюс цієї рації. По-перше, він зручно заряджається, ось є індикатор, є зарядка, ви його відстегнули, ви його приєднали до, я не знаю, павербанку, підключили десь в машині, вам не треба за собою тягати оцю рацію з такою довгою антеною. От на відміну від Кваншенга, хто не знає, це от сама популярна рація всіх часів і народів, то от в Кваншенгу тут також є Type-C зарядка, але вона зроблена отут, бачите, під кришкою, яку треба відковиряти, вставити дротик, світитися буде оцей індикатор, який відповідає
за функції рації. Коротше, і якщо у вас довга антена, вам незручно цю рацію заряджати, ви не можете її там покласти в рюкзак, вам її треба розібрати. Тут все просто. Тут від'єднали акумулятор, втикнули дротик, да, і погнали заряджатися. Все дуже просто і прикольно. І акумулятор, він набагато довше тримає, ніж у Кваншенгу. Тобто, по-чесному, я оцю рацію інколи слухаю як FM-радіо, вона в мене там по декілька годин на день працює, і я цей акумулятор, я його заряджаю там, може, раз на 2 тижні. А інколи, якщо я рідко користуюсь рацією, взагалі там раз в місяць його можна заряджати. Він насправді якісний і він насправді дуже довго тримає. Чи це заслуга самої рації, чи це заслуга акумулятора, кажу як є, що він в порівнянні з Кваншенгом, тут він навіть по розмірах, якщо подивитись, да, тут в Кваншенгі акумулятор взагалі ні о чому. Оцей акумулятор набагато краще. Да, забув вам сказати, що Bintalk, це сама оця модель 8200, вона є китайським клоном такої рації, як Radtel RT900. От якщо ви навіть візьмете мануал, то всі функції, все в них майже один в один. Да, тобто, стосовно акумулятора, це прикольна штука. Тобто, акумулятор в цій рації дійсно гарний. Я взяв цю рацію спеціально в такому прикольному прозрачному корпусі. Вони є там в різних варіантах. Да, оця передня панелька, вона такого гарного металевого кольору, але це пластик, це ніякий не метал. Що це дає, оцей такий прозорий корпус? Коли у вас світиться зелена підсвітка, отут, коли йде визів, або оце червона, то корпус в темноті, він так непогано підсвічений. Звісно, якщо ви хочете використовувати цю рацію більш приховано, то краще в такому корпусі прозорому її, звісно, не купляти. Але я зробив це свідомо. Мені просто подобається такий дизайн, там дещо проглядається всередині. В цілому, корпус дуже непогано зроблений. Він добротний, він не скрипить, він не шатається. Тобто все тут таке моцне. Навіть Кваншенг в цьому плані, він такий більш пластмасовий. Да? Тобто в нього ця штука, вона так хитається, акумулятор сидить трішечки з люфтом. Да? Тобто, це таке більш просте. На відміну від цього монолітного корпусу, але плата за це, да, тобто чим ми розплачуємося, це додатковою вагою. Якщо порівняти ці дві рації в плані ваги, то Bintalk, він, це дійсно вже кирпич. Тобто, якщо ви плануєте його брати для носіння, одразу кажу, він незручний. По-перше, своїми габаритами. От якщо порівняти, бачите, наскільки він товстіший і він набагато важкіший. Тому для переноски це не дуже класний варіант. По органах управління ці рації повністю ідентичні. 2 бокових кнопки, кнопка Push to Talk і збоку типу вологозахищений роз'єм для гарнітури. Але заглушка, тут одразу кажу, мені не подобається. Вона така, бачите, вона відкривається від такого зусилля дуже малого. На відміну від Кваншенга, тут ще спробуй ці заглушки виковиряти і потім ще їх туди засунути. Тобто, бачите, вона одразу закривається, і ти її туди вставив, і потім ще спробую її звідти дістати. Тут все набагато простіше, тут типу легесенько клац, і вона вже відстала, і назад вона не повертається. Значить, по характеристиках, що саме головне, тобто по частотах, поки що по функціоналу, давайте пройдемось. Головні плюси цієї рації полягають в тому, що вона працює в дуже широкому діапазоні. Вона вміє працювати вже від 25 МГц.
Тобто, умовно, тут є CB-діапазон. Чому умовно? Знову ж таки, в Кваншенгі його з заводу немає взагалі. Я там бачив відоси, як ці Кваншенги прошивають на 27 МГц нестандартними прошивками, але це такий собі варіант. Да? Ця рація вміє 27 МГц вже з заводу. Тут нічого не треба прошивати, нічого не треба мутити. Тобто ви заходите і одразу можна там вбивати. Так, вибачаюсь. Ось, да. Одразу ми вбиваємо. І вона працює на CB-діапазоні. Це з одного боку плюс, да? З одного боку це також мінус. Одразу кажу, прошивок якихось суперкастомних на цю рацію немає. І знову ж таки, повертаючись до програмування, до прошивки цієї рації, коли ви будете підключати її до чірпу, то такої моделі ви, звісно, не знайдете. Вам потрібно буде обрати Ratel RT900. Чому я кажу, що це китайська копія, бо навіть в чірпі ви обираєте не Bintalk 8200, а ви обираєте Ratel RT900. Тобто по діапазонах це більш така розширена версія Кваншенгу. Чим ця рація ще відрізняється від Кваншенгу? Це тим, що тут нема ліхтарика, на відміну від Кваншенгу. Так? Тут нема ніякої, тут тільки підсвітка, оцей стандартний світлодіод. Але замість ліхтарика сюди поставили повноцінний енкодер. Тобто ви в режимі Frequency Mode ви міняєте енкодером частоту, а в режимі каналів ви переключаєтесь між каналами. Як на мене, це дуже зручно. Бо постійно клацати оцими кнопками, в Кваншенгі не дуже це гарно реалізовано. Все ж таки, енкодер – це така більш просунута штука. І на відміну, чим мені ще тут подобаються органи керування, на відміну від Кваншенга, в якому оце колищатко велике, і коли ви кладете рацію в карман, або вона просто треться об одежу, гучність на рації дуже легко збити. Або її можна взагалі скрутити в нуль, або навпаки викрутити на максимум і злякатись, коли вас хтось викликає. Тут такого ефекту нема. Тут ви, як бачите, коліщатко дуже маленьке. Воно не за що не чіпляє і якось випадково його провернути. От бачите, я торкаюся пальця і треба дуже велике зусилля, на відміну від Кваншенгу, який вже починає крутитися від маленького дотику. Тут такого нема. І так само енкодер тут дуже тугий. Тобто, випадково ви тут щось, от навіть одним пальцем, отак, нігтем я не можу провернути його. Тут треба саме брати два пальці і отак от крутити. Тобто, тут органи керування, так, на мою думку, зроблені більш продуманіші, ніж на Кваншенгу, який в цьому плані більш простіший. Стосовно ціни, от якщо порівнювати ці два варіанти, ця рація коштувала десь 1100, Кваншенг на той момент коштував 600 гривень. Зараз ціни, що на Кваншенг, що на Bintalk, вони підскочили. Я навіть не знаю, скільки вони зараз коштують. Але різниця між цими двома раціями майже вдвічі. Але я б сказав би так, що за двойну переплату ви насправді отримуєте зовсім небагато плюшок. Тобто основні плюшки, які ви отримуєте за ці гроші, це розширений діапазон з коробки, це енкодер і розширена батарея посилена, а також гарний кольоровий дисплей.
От що, але дисплей в цій рації, він просто шикарний. Подивіться, які в нього кути огляду. Да, тобто, дисплей тут справді, от не придерешся, зроблений просто супер. Тобто, це гарна річ, і на відміну від монохромного дисплею Quansheng, от покажу для тих, хто не знає, як він виглядає. Тут дисплей набагато зручніше, цікавіше. І працювати з цією радіостанцією, з таким великим дисплеєм, бачите, от двохканальний режим. Я б не сказав, що тут набагато він більший, да, за розмірах дисплей, але от порівняйте, як відображаються дані на оцій рації і як відображаються вони на оцій. Тобто для людей з поганим зором, там можна налаштувати, що тут будуть показуватися тільки частота, тут будуть великі літери, але от в цій рації, все рівно тут краще зроблено, от як не крути. Тобто все тут кольорове, все таке гарне, все розбірливо читається. І насправді ця рація, вона цим і приваблює, як то кажуть, покупців, бо все ж таки кольоровий дисплей – це є кольоровий дисплей. Також окремо слід відзначити, що ще є плюсом цієї рації – це Bluetooth. Чому це плюс? Як на мене. Я цю функцію також я випробував, і вона мені сподобалась. Тобто ви на смартфон встановлюєте застосунок. І налаштовувати канали в цій рації можна через Bluetooth застосунок. Тобто вам не треба купляти додатково ніякого шнурка, не треба мучитися з встановленням драйверів, вам не треба мати під рукою комп'ютер. Ваш смартфончик на Android це спокійно зробить. Застосунок мінімалістичний, я вам не можу його показати, бо я знімаю на той телефон, на якому він в мене встановлений. Але повірте, застосунок зроблений грамотно, він не глючний. Все ж таки тут китайці постаралися зробити максимально зручно. Тобто прошивати сюди канали, частоти з застосунку дуже зручно. Ви підключаєтесь, не треба ніяких там драйверів, цих кабелів, там чірпів, налаштувань, думати там, що обрати. Тут все це реалізовано максимально просто. І Bluetooth тут, от зараз він, бачите, значок він включений. Виключається він просто через меню. Ви заходите, отут є ось пункт Bluetooth, можемо його виключити. Тобто його не треба постійно, щоб він був включений. Тобто ви включили, поміняли щось в налаштуваннях рації, занесли додаткові канали або навпаки видалили непотрібні, виключили Bluetooth. І у вас знову рація, по-перше, вона так менше споживає, і по-друге, це дуже зручно, що ви його включили, коли вам треба, і виключили, коли вам також треба. А тепер давайте знову повернемось до мінусів. Бо я цю рацію так нахвалюю, і може у вас скластися враження, що краще доплатити і купити таку рацію, ніж якийсь класичний Quansheng чи Baofeng. Насправді ні. Одним з широких мінусів, який мені в цій рації не подобається, тут не можна виключити шумодав кнопкою. Пояснюю, що це таке. Тобто, давайте почнемо з Quansheng. Як це реалізовано тут? Тобто ви заходите, ось у вас включена рація, ви натискаєте першу додаткову кнопку, і у вас шумодав відключається. Да? Тобто, і отак ви можете прослуховувати ефір і ловити самі слабкі сигнали, щось там можна почути. В цій рації такої штуки нема. Тут можна виключити шумодав, але робиться це довгим натисканням другої додаткової клавіші. Тобто робиться тут отак.
Воно геть незручно. Ось ви натиснули, вам її треба тримати. Все, як тільки ви відпускаєте, шумодав знову включається. Це, як на мене, просто незручно. Тому що, тут можна виключити шумодав через меню. Тобто ви заходите, ставите Squelch 0, але це знову ж таки незручно, бо потім, коли ви його виключаєте, давайте я вам продемонструю. От ви ставите Squelch 0, тобто ніяких проблем. Ось ви його виключили і все. У вас тепер рація постійно в такому режимі. Але щоб її виключити, вже менюшка, по-перше, рація починає в такому режимі трішечки тормозити. І швидко виключити ви його не зможете. От ви клацаєте, бачите, меню не з першого разу, по-перше, спрацьовує інколи. І, коротше, ця штука, вона не дуже зручна. І цим мені ця рація взагалі не подобається, що швидко ви тут не включите. Ви можете сказати, так можна запрограмувати, можна ж ці кнопки переназначити. Ні, я пробував. Тобто ви не можете зробити так, як це зроблено на Quansheng. Тобто не можна запрограмувати так, що ви один раз натискаєте кнопку і у вас все це вимикається. Оця кнопка, коли один раз натискаєте, це включає FM радіо. Ця кнопка або починає сканування, якщо ви довго її затиснете, я так налаштував, або коротке натискання включає сканер, search. Тому так, є отакий недолік в цій рації, він, насправді, я би сказав, що він критичний. Другий недолік в цій рації, який я також вважаю певним критичним недоліком, в неї дуже повільний режим сканування. От я включаю, зараз я спробую його включити, тільки не в цьому режимі, а в канальному. Ось так, Ось я включаю режим сканування. І він, він так повільно ці канали перебирає. В мене їх небагато, в мене їх там, здається, 20 штук забито. Але в нього дуже повільний сканер. Quansheng навіть на стандартній, тут зараз прошивка Exumer остання, ось 0.22. Quansheng, от зверніть увагу, з якою швидкістю сканує він. У нього просто космічна швидкість в порівнянні з бінтолком. Тобто він дуже повільний в цьому плані. Мені це також не подобається. Що ще мені не подобається в цій рації? Тобто, які в неї є мінуса? Головний мінус взагалі цього підходу, в принципі, так як зробили китайці, це те, що, в принципі, розширений діапазон насправді тут ніякий. Для, скажімо так, людей-професіоналів, тих, хто в цій темі розбирається, цим, я думаю, і так зрозуміло стало все, коли я назвав ціну цієї рації 1200 гривень. Але для тих, хто не розбирається, оцей широкий діапазон з 27 МГц, ця рація відверто, вона сліпа на цих діапазонах. Тут можна включити AM режим, тут можна, до речі, тут немає SSB і USB, тобто, хоча він на таких частотах і не потрібен. Але одразу кажу, що ця рація, вона відверто слабенька на оцих розширених діапазонах. Вона десь нормально починає працювати на діапазонах Саткому, там 260 МГц, там же вона нормально працює. В цій рації, тут в такому режимі можна включити частоти Саткому, але Quansheng в цьому плані він програє бінтолку і відверто програє. Тобто в нього чуйка на Сатком, в нього взагалі розбірливість, там все інше, в нього воно набагато гірше, ніж у бінтолка. Але в цілому, якщо підсумувати, якщо обирати між двома цими раціями, що
Якщо вам треба просто рація там, для грибів, рибалок, ну, для таких от побутових потреб, для зв'язку в блекаут, все ж таки краще взяти Кваншенчинг. Да, він легше, він менше, він за своєю ідеологією більш простіший. Да? Якщо розглядати покупку цієї рації, я б її розглядав більше як такий стаціонарний варіант. Щоб, от, наприклад, вона у вас лежить вдома, там виключили світло, вам треба послухати радіо, вам треба послухати, з кимось зв'язатися, з рідними, в кого є там рації, так? Або просто послухати ефір поруч, то ця рація, да, вона набагато краще. Я помічав, що вона, в неї більш якісна чуйка, але, да, ще один мінус, про який забув сказати. Це динамік цієї рації. Зверніть увагу, як зроблені динаміки. В чому між ними різниця? Для тих, хто не побачив, поясню. Тут динамік стоїть окремо під оцією решіточкою. Тут динамік стоїть під клавіатурою. Ось через оці дірочки його видно, що він закривається клавіатурою. І, відповідно, якість звуку і розбірливість мови більш краща на Кваншенгу, ніж отут. Бо, я не знаю, я не розбирав, я не можу сказати, які там стоять динаміки, в кого він краще, в кого гірше. Але через оцей динамік чути набагато гірше. Можна б спробувати було порівняти на FM. Я не хочу, щоб мене не забанили за музику. Але повірте мені, що тут динамік, можливо, він такий самий, як і в Кваншенгі, але його оце розташування, що він захований за клавіатурою, отам десь, він набагато гірше в цьому плані. Отут динамік зроблений грамотно, він винесений в окремий, як то кажуть, контур, да, йому нічого не заважає, лише типу оця накладка і все. Але тут такий звук бубонящий, він мені відверто не подобається. Да? Це також один із мінусів цієї рації. Тому, як то кажуть, обирати вам. Щодо потужності, по паспорту вона заявлена однаково. Тобто, що в Кваншенга, що в Бінтолка, вона заявлена однаково, але якщо тестувати ці рації на штатних антеннах, пам'ятаєте, ті, хто не бачили відео про тест антен Мештастік, я так само робив тест оцих антен резинок, які йшли в комплекті, то Бінтолк по моєму саморобному індикатору поля, він показує кращий результат. Можливо, це пов'язано з начинкою, можливо, це пов'язано з якістю антеною, але як є. Тобто він трішечки на потужність краще, ніж Кваншенг. І останній недолік, про який я також мушу вам сказати. Для цього мені треба від'єднати акумулятори цих радіостанцій. Так, знімайся. Незручно. Ось. Я вам показую ще один прикол цієї рації Бінтолк 8200. Ті, хто розуміють, мабуть, вже побачили, в чому прикол. Бінтолка не має ні частот, ні серійного номеру. Тобто про якусь легалізацію цієї рації взагалі не йдеться ніяка мова. Також немає тут серійного номеру і на коробці. Є якийсь такий незрозумілий штрих-код, але має бути отак. Бачите, тут вказані чітко частоти, тут є серійник, тут є модель, тут є потужність, і тут ще навіть є якась тут сертифікація, здається, UK, ось. Щось тут є якась ще умовне маркування. Тобто, якщо ви хочете легалізуватись як радіоаматор, то Кваншенг
ви поставите на облік без проблем в, як він називається, Українському державному радіочастотному центрі у ДЦР. Да? Ви зможете цю рацію поставити на облік без проблем. Вона популярна, вона є в всіх базах. Оцей ноунейм ви ніяким чином не легалізуєте. Тут немає ні серійного номеру, ні вказані частоти, на яких може працювати ця рація. Тут нічого цього немає. Тому це така китайська балалайка, побутова річ, яка не підлягає сертифікації і легалізації. Також це треба враховувати. Да, це не якась брендована штука, якою можна користуватися. Тому так, да, якщо зробити загальний висновок, такий більш маркетологічний, більш побутовий, більш споживацький, ця рація – це просто намагання маркетологів продати вам додаткові функції за більше грошей, не змінюючи принципово базових характеристик і базового призначення цього виробу. Да? Тобто, якщо сказати простими словами, оці всі навороти з енкодерами, з гарною батареєю, з блютузами, з кольоровими дисплеями, з розширеним діапазоном, вони за великим рахунком не дають вам ніяких переваг у зв'язку. Тобто зв'язок цієї рації, він трішечки кращий, ніж в Кваншенгу, який по ціні, нагадую, в 2 рази дешевше. Тому обирати вам. Хочете цікаву китайську іграшку, беріть Bintalk. Хочете справжню перевірену класику всіх часів і народів, беріть Quansheng UV-K5. На сьогодні в мене все. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал. Пишіть коментарі, кому що цікаво. Додатково про цю або цю рацію поясню. Розкажу все як завжди. Пока і побачимось вже в наступних відео.